Гінго Білоба щеплений на штамп. Сіянців в нас немає. Балді. Горщик 20 літрів. Коштує 2200 гривень. Спрінг Гроу. Горщик 5 літрів. Коштує 1650 гривень. Троль. Горщик 5 літрів. Коштує 1650 гривень. Евертон Брум. Горщик 5 літрів. Коштує 1650 гривень. Бадді. Горщик 5 літрів. Коштує 1650 гривень. Словацька принцеса. Ну і красуня. Коштує 1850 гривень. І Чіна Піндула. Горщик 20 літрів. Коштує 2800 гривень. Жовтеньких, на жаль, вже немає. Всі розібрали. Посилання на сайт, номер телефону, в шапці профілю. Інтернет-магазин «Балсад».